Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогоднішній рейтинг ми присвятили найпопулярнішим видам образотворчого мистецтва – живопису та графіці. Отже, зустрічайте 10 найдорожчих картин, які були куплені на Віоліті на загальну суму понад 43 тисячі доларів. А відкриває наш рейтинг прекрасна робота відомого художника-мариніста з Феодосії і першого учня Айвазовського – Льва Феліксовича Лагоріо. Середземноморський пейзаж, написаний під час перебування митця в Італії у 1859 році, покупці оцінили у 74 тисячі гривень. Дев'яту сходинку посіла картина ще одного учня Айвазовського – харківського мариніста та пейзажиста, який довгий час пропрацював у Криму, Михайла Олександровича Алісова. Кримський пейзаж кінця 19-го, початку 20-го століття був куплений за 77 тисяч 781 гривню. Робота київського художника Максиміліана Волошина, який не тільки в малярстві, а й в поезії бездоганно відображав історію та природу Криму, посіла восьме місце нашого рейтингу. За кімерійський пейзаж унікальної техніки виконання колекціонери запропонували найвищу ціну у 80 тисяч 37 гривень. На сьомій сходинці – зібрання з 19 оригінальних літографій від всесвітньо відомого художника і графіка Михайла Шемякіна, який після вигнання з СРСР у 1971 році живе і працює в Америці. Унікальна колекція кольорової графіки була продана за 98 тисяч гривень. Замикає першу п'ятірку нашого рейтингу робота львівського митця Ерно Ерба, який навчався у Берлінській академії мистецтв. Картина «Бесіда на околицях Львова», написана у типовому для художника стилі, отримала 105 ставок і була куплена за 100 тисяч 1 гривню. П'яте місце посів пейзаж Верхньої Баварії від відомого австрійського художника Едуарда Бома, основними темами у творчості якого були романтичні пейзажі з краєвидами Альп. Великоформатна картина 19 століття з оригінальним оформленням принесла продавцю 100 тисяч 300 гривень. На четвертій сходинці з ціною у 110 тисяч 204 гривні картина «Ловці птахів» від видатного художника-баталіста та майстра побутового жанру Олексія Даниловича Ківшенка, для якого епохальною для творчості стала всесвітньо відома робота «Військова рада у філях». У трійку лідерів потрапила блискуча робота відомого українського митця 20-го століття Віктора Івановича Зарецького. Картина «Шлягер», яка в умовно-декоративному ключі передає враження художника від радянської естради 80-х років, була куплена за 137 тисяч 300 гривень. Другу сходинку посіла робота італійського мариніста та пейзажиста Габрієло Бартоломео Касесі, який також навчався майстерності у Айвазовського. Картину останньої чверті 19 століття, на якій, скоріш за все, зображений Воронцовський маяк в Одесі, покупці оцінили у 186 тисяч 209 гривень. А почесне перше місце нашого рейтингу зайняла великоформатна робота українського художника Віктора Івановича Лапіна, над якою він працював 8 років. Картина у стилі соцреалізму, на якій митець зобразив груповий портрет найкращої бригади штукатурів міста Харкова, принесла продавцю 206 тисяч 1 гривню. Дякуємо за перегляд і пам'ятайте, інвестиція у картини відомих митців – це завжди вигідно та надійно. Слідкуйте за нашими відео та колекціонуйте історію разом з Віоліті.